штрихи з його біографії. Якщо можна, портрет. Портрет знайдений у Чернігівському історичному музеї. Хто автор портрету? Автор портрета невідомий. Автор портрета невідомий. А не чернігівський художник? А не чернігівський художник Місютин? Що? Чернігівський художник Місютин. В історичному, історичному музеї я знайшла. Оригінали. Це оригінал. А це може бути Місютина? Що? Може бути портрет Місютина. Чернігівський художник Місютин. Ні, але це портрет тих років. Це, так, це... Да, доповідайте. Так, вибачте, вибачте. Ну, всі ви знаєте біографію, мабуть, так, що народився у 1775 році у селі Мичинках і 8 років навчався в богословському класі Київської академії. І маючи блискучі перспективи, і як він бажав навчатися, продовжувати своє навчання, опановуючи природничі науки, але все-таки за волі батька він йде на військову службу, де пробув 5 років. І маючи блискучі перспективи у військовій кар'єрі, він у 23 роки йде у відставку, посилаючись на поганий стан здоров'я. Хоча знову я ж віднайшла деякі документи, які засвідчують про зволення. Тобто все-таки причина відставки для нас залишається невідомою. Не отримавши спадщини, молодий поручик, який терпіти не мог, як про нього писали, балів і шумних зборів, що замітнюється на власному хуторі. Сучасники порівнювали спосіб життя Прокоповича, котрий почав займатися бджільництвом з 25-річного віку, життя у монастирському скиті. У свій час він переніс на свого маєтку кіною митрополита Дмитрія Ростовського, викупивши її у ватутинських ченців. У Колотовському історичному музеї знаходиться також цікавий документ від 1819 року, Прокоповичу на той час було 44 роки, який засвідчує, що у його будинку Ганна Боркова народила, як записано в документі, незаконна прижитого сина Степана. Деякі дослідники 30-х років відзначали, що життя ліберала-поміщика з простою селянкою була ніби проявом демократизму. Інші Прокоповичу ставили вину, що він не мав сміливість з нею повінчатися. Але треба зазначити, що Петро Іванович мав мужність прожити і своє особисте життя як вільна людина від громадської думки, за вільним вибором. Не визначив своїх дітей офіційно, в нього було троє дітей, одна дочка помирає. Він свого сина Степана Великдана, він не називає в своїх документах сином, лише вихованцем або вчителем, репетитором своєї школи. Але він своєму заповіті заповідає, передає все своє майно, в тому числі справу свого життя, свою школу. Вельми цікавий є факт, що у заповіті, складеному ще у 1826 році, який він склав за 25 років до своєї кончини, захворівши, він детально описуючи майно в ріллі, ливадах, садах, будівлях, жодним словом не згадує про кріпосний, будь ласка, наступний слайд, його заповіт. Не згадує про своїх кріпаків. Відповідь на це питання, чому саме про кріпаки, у нього були кріпаки, він не згадує. Так от відповідь на це питання вдалося віднайти в статті почесного члена імператорського товариства Південної Росії Остен Сакена, який неодноразово бував у Мичинках у Прокоповичах гостях. Він писав, наступний слайд, що по желанню Петра Івановича Прокоповича, чоловіка вищої степені благородного і современного, випущені на волю з наділом, усадьбами і землею всього 85 душ або його кола. Тобто це засвідчує про те, що він дав вільну своїм кріпакам ще задовго до маніфесту про відмінення кріпосного права в імперській Росії. Згадуючи про всесвітньо відомий вулик Прокоповича, я зазначу лише, що він в своїх роботах жодним разом його не називав рамковим, виключно втулковим. Бо істинна правда говорить, що можна, не виходячи з власної селі, зробити революцію. От цей приклад життєвий Петра Івановича це показує. Після 25 років він практично не виїжджав із свого маєтку, але про його праці, а в часописи він відсилав свої статті в Санкт-Петербург, Москву, Одесу, завдячуючи цим статтям, він став відомий в усій імперській Росії, а також і за кордоном. Про визнання винагодів Прокоповича за кордоном ще за життя засвідчує наступне. Засвідчує ось цей слайд із титульною сторінкою книги «Покорську журавку». Це був один із учнів Прокоповича, опис російського догляду за бджолами, де він надавав опис детального креслення вулика Прокоповича. Видана книга була в Парижі на французькій і згодом німецькій мові 1841 року.
найбільше позитивно оцінювався досвід українського вчителя і у Варшаві, де ще у 1860 році побачила світ країна добрий бджоляр Петро Прокопович. Залишив для нас також Петро Іванович і унікальний педагогічний досвід. Тут уже згадували про його школу, яка в 1828 році вже офіційно почала працювати. Проіснувала вона 52 роки, 23 роки за її фундатора. Успішно пройшовши двохрічний курс навчання, будь ласка, наступний стан, учні отримували державний документ свідоцтво про закінчення цієї школи. Я лише дозволю собі сказати, що навчання у цій школі, де за 2 роки безграмотного селянина навчали письму, грамоті, а також спеціальності, була єдиною взагалі школою в тодішній Російській імперії. І навчання там відбувалося за системою Ланкастера. Це унікальна система, яку в Росії завезли ще наші декабристи, і вони навчали своїх безграмотних солдат за цією системою. Гоголь, до речі, згадував про цю систему як признаком вольнодумія. І у Ясній Поляні, до слова скажу, Лев Толстой також організував навчання для сільських дітей за системою Ланкастера, де старші, досвідчені, уже розумніші, так би мовити, учні, навчали менш, скажімо так, готових до навчання дітей. А в школу Прокопович приймав студентів своїх чи учнів від 14 до 45 років. У своїх статтях він першим серед бджолярів звертає увагу на цілющість квіткового клубку. Для багатьох також будуть цікавими спостереження Прокоповича про залежність між медозбором і проходженням планет. Зокрема, в статтях він згадує про такі планети, як Юпітер та Сатурн, які впливали на медозбір. Не можна також не згадати, тим більше, що у рік у нас 14-й рік Шевченка, і про його знайомство з Кобзарем. Зустріч ця відбулася в 1843 році в школі Прокоповича. І Прокоповичу тоді було 68 років, Шевченку 29 років. Але спілкування наскільки запало в душу молодому поету, що він не тільки написав картину на пасіці, де зобразив одного із майстрів на школі в пасіці Прокоповича, ця картина знаходиться в музеї імені Шевченка в Києві. Але через 13 років поспіль, вже будучи на засланні, присвятив фактично йому одну із прозових повістей «Близнюці», де головним героєм був прототип Петра Івановича Прокоповича. Не можна оминути його надзвичайно значимий... А у вас копії немає? Картини немає цієї репродукції? На флешці в мене немає, на жаль, картини. В журналі «Український пас». Так, довга йшла дискусія, хто зображений. Всі говорили і стверджували раніше, що це зображений Прокопович, хоча там дуплянку він виготовляє, і двоє діток маленьких стоять. Але ми дослідили, що все-таки це не Прокопович, тому що дітки маленького віку, і на звороті там написано було, що майстер робить вулик, а діти несуть йому обідати. І явно тоді постає питання, що це не його власні діти. І, до речі, був такий Ахим Лошка, він кріпосний візник, який помер у 1924 році, то він стверджує, як говорять краєзнавці, що Прокопович неодноразово декілька разів гостинно приймав Шевченка у себе в 1843 році і в 1845 році. Не можна оминути його надзвичайно значений напрям творчості нашого пасічника-філософа як богословську діяльність. Свої релігійні богословські погляди Прокопович проголошував під час уроків у школі так званих «чтінь на всякі случаї житті». Дороговказом для учнів школи бджільництва залишалися слова наставника. Я би хотіла, будь ласка, щоб ви ознайомилися з цими цитатами, з цими думками, вони наскільки є глибокими і наскільки оформлені прекрасну таку літературну, вибачте, за тавтологію форму, що обов'язково мають бути почути. Він писав, що всі чоловічі познання, діла і намірення і мир успіха Божої благодаті і благословення Божого. Стверджуючи, що все в житті залежить від Божої благодаті, він підкреслив, що в той же час Божа благодать діє, будь ласка, наступний слайд, как благодатный дождь на возделанную и засеянную ниву, но на не вспахана, не уготована и на не засеянной ниве дождь ничего не произведет. Опираючись знову ж таки на біблійні заповіді, Прокопович мудро повчав своїх підопічних, своїх учнів школи. Якщо ти будеш завжди добрим, будеш просити, а не роптати, тоді благодать Божа буде на тобі і на твоєму ділі. Отже, розвиток більш бджільницької науки пасічний філософ бачив через призму морально-релігійної
релігійних засад, що надзвичайно є актуальним сьогодні. Саме вони надавали можливість вченому творити, не порушуючи гармонію природи. Для нього був притаманний далекоглядний до всіх поглядів, підхід до всіх сфер людського буття. Недаремно сучасники називали його прозорливим. Не будучи альтруїстом, в період розквіту взагалі бджолина імперія приносила Прокоповичу чималий прибуток. І це ще є одним, так би мовити, прикладом для сучасних науковців, як наукові здобутки безпосередньо і швидко втілюються в життя і дають економічний ефект. Все ж Прокопович для нього залишався головним духовний аспект, бо він вважав, що навіть найдосконаліший розум, але властивий людині бездуховні, може давати часто хибні орієнтири. І на завершення. Історія науки – це не лише вивчення подій про минуле, а в першу чергу – джерело осмислення теперішнього та опора для успішного поступу в майбутнє. Безперечно, такою опорою, таким дороговказом, який був дуже прозорливим на майбутнє і діяв, як зараз буду говорити, не локально, а глобально, є Петро Іванович Прокопович. Бо я ще не сказала вам, що слайд, будь ласка, якщо можна, що статті він писав не лише з бджільницької науки, він писав, і ще там є слайди, де статті про визнання винаходи технічних засобів. Не можете повернути? Він також писав деякі статті, от в нього було «Хлібожатвенній машині», «О безколісному плужке» Прокоповича. Статті присвячені були питанням землеробства і тваринництва, про них мало згадують. «О состоянні хлібопашества» він писав в Малоросі в 1827 році, «О новому способі касання жи», «О заведенні винограда». До речі, на пасіці Прокоповича вирощували всі сорти винограда, які районувалися у Криму. І в звіті про школу навіть окремим розділом йшов розділ виноградарства. «О хлібокашенні» в нього є робота така в 1847 році, бо в той час, зараз дивно повірити, йшли дискусії, чим краще косити, серпом чи косою. І Прокопович писав статті дискусійного характеру і опробував косіння косою на своїх ділянках у маєтку, а потім уже пропонував це косіння косою, вважаючи його набагато ефективним у безпосередньо вже у інших сільських, так би мовити, для селян в інших полях. І завершує тим, що безперечно такою міцною опорою для дороговказу, для розвитку взагалі любої науки, я вважаю, тому що він вважав, що спочатку чим навчати робити щось уже руками, я говорю, спочатку треба сформувати взгляд на явлення, а потім вже приобучати руки к ділу. У нього надзвичайно багато таких мудрих, добрих порад, і я думаю, що вони актуальними залишаться на віки. Дякую вам за увагу. Вибачте за мою швидку мову, бо